Доброго дня. В ефірі рубрика «Рекомендації психолога» з Тетяною Шкурапет. І в нас у студії практичний психолог, психотерапевт та сексолог, майстер системних розстановок і моделювання Павло Стигній. І сьогодні, враховуючи цей день, тема нашого ефіру буде «Психолог в умовах війни». Цей ефір буде дуже емоційним і тяжким для всіх, тому що саме в цей день розпочалася дуже тяжка сторінка в історії для нашого народу. І найжахливіше те, що війна і надалі продовжується в наш час. Гинуть люди, страждає мирне населення, відходять у вічність ті, хто міг би ще далі жити і продовжувати будувати нашу країну. І люди їдуть з насиджених місць, полишаючи свої домівки, а діти залишаються сиротами. Звісно, в таких умовах кризових для в будь-яких випадках є ті люди, які допомагають справитися і самим людям, які знаходяться в зоні воєнних дій, і тим, хто там воює, і тим, хто покинув цю територію, справитися зі своїми проблемами, своїми певними розладами, повернутися до нормального, активного життя. Звісно, в таких умовах це доволі непросто. Саме цим займаються певні військові психологи, психологи, які працюють в реабілітаційних та соціальних центрах, а також звичайні психологи-волонтери, які їздять на передову, працюють з населенням на містах, намагаючись нівелювати ці жахливі наслідки саме воєнних дій і намагатися втримати мирне населення від певних негативних впливів саме воєнної діяльності. І хочу зараз тебе запитати, саме як у спеціаліста, що ж таке війна в психологічному сенсі і як вона впливає на людей? Доброго дня. Я хочу сказати, що якось вже важко усвідомити, що війна 4 роки тому назад вірвалася, навіть скоро вже більше буде за тривалістю, ніж війна, початок якої зараз ми сумом відзначаємо. І вона вірвалася в наше життя і змінила його. Вона практично зараз впливає на життя кожного з нас, хоч ми, слава Богу, знаходимося навіть поблизу району бойових дій. І відповідаючи на твоє питання, хочу, перш за все, трошечки розмежувати поняття «бій» і поняття «війна». Мабуть, все-таки бій – це якась така центральна подія війни, і в бою приймають участь воїни, бійці. І ось саме бій має свою таку специфіку. В бою зіштовхуються дві найпотужніші сили людської психіки. Це бажання жити, і яке в фрейдизмі називається лібідо, та прагнення до смерті або прагнення до самозахисту і вбивства. Ці найпотужніші сили зіштовхуються під час бою так інтенсивно, що практично не кожна психіка, не кожна особистість витримує цей такий зіштовхнення цих сил. І для будь-якої людини це відомо, вбивство, тобто коли ти воїн, ти вбиваєш ворога, але вбивство є надпотужнішим стресом, особливо перше його надзвичайно болісно переживають. Коли поряд вбивають твоїх близьких побратимів, друзів, коли вони поряд поранені, там у них відірвані якісь частини тіла, повно крові, це надзвичайно потужний стрес. Знову ж, кожен боєць може бути поранений, і також втрата частини тіла. Це важливо дуже розуміти, що це частина також особистості. Частина тіла, частина особистості. І це ще один надпотужніший стрес. Це саме стреси, які переживають бійці під час бою. І після цих стресів особистість потребує дуже потужної перебудови, і не в кожного вистачає власних сил внутрішніх для того, щоб цю перебудову здійснити. І тоді виникають дуже великі проблеми. Але все-таки насправді не тільки бій,
війна. Війна в широкому значенні – це і люди, мирні люди, які потрапляють під обстріли, да, потрапляють, ну, наприклад, в такі ситуації, де їх близькі просто підриваються на тих розтяжках, да, на замінованих місцях, де, коли, можливо, якісь вже злочини творяться військові, і вони завжди в цьому страхові знаходяться. Мені прийшлося мати справу з людиною, сім'я з Донецької області, яка, виїжджаючи, потрапила під обстріл градами і залишилось дуже потужний стрес від цього. І все це, насправді, особливий такий спосіб життя, він дуже специфічний. І він в цих таких надзвичайних страшних умовах, там для самозбереження в людській психіці пробуджується те тваринне для виживання, розумієте? А виникає конфлікт через це тваринне і людське. І в кожному, ось, можливо, в кожній ситуації тваринне і людське в такій своїй рідній боротьбі також. Це надзвичайно важко. І я думаю, що після подій у людини може виникати дуже складні переживання стосовно її власних вчинків, що вона зробила, або втекла, не допомогла комусь, або ще щось. І це дуже-дуже велика проблема, яка тягнеться вже кілька років в нашому, нашому житті, нашої країни. Так, звісно, травматичність війни ніхто не буде заперечувати, так, вона і стосується і тих, хто воює на лінії фронту, і тих саме мирного населення. Зараз набуває такого поширення саме на українському просторі, так, і серед психологів, як боротьба з посттравматичними стресовими розладами, саме як наслідком цих воєнних дій. І хочу в тебе зараз запитати, що ж саме таке, щоб ти пояснив і нашим глядачам, що таке саме посттравматичний стресовий розлад, які ознаки і що робити, якщо ці ознаки помітили у близької людини, і особливо у тих, хто повернувся саме з території воєнних дій. Я хочу зараз наголосити на початку, відповідаючи про посттравматичний стресовий розлад, або я надалі буду казати ПТРС, це так звична така абревіатура для психологів, що в принципі, іноді плутають. Є отой надпотужний перший стрес, коли відбуваються ці події. А посттравматичний стресовий розлад – це ті порушення психічні і поведінкові, які виникають через певний час. Тобто ці події вже пройшли. І людина може знаходитись в мирних умовах, тобто не на полі бою або там, де в районі бойових дій. І це наслідок того, що от психіка все-таки не здолала тих, ті напруження, про які я казав. І вони залишились як така травма, своєрідна рана, своєрідне каліцтво психологічне у цієї людини в її особистості. І в посттравматичний стресовий розлад, він десь може виникнути після 2-6 місяців після подій. І це якраз людина може повернутися, от, ну, якщо це боєць, да, він може повернутися і бути вже в мирному житті, в нього виникає посттравматичний стресовий розлад. І хочу сказати, переглядаючи наші новини, переглядаючи повідомлення про досить таки велику кількість самогубств бійців, колишніх бійців, да, от, району. Жахлива статистика. Жахлива статистика, то хочу сказати, що впевнений, що одним з головних чинників є якраз посттравматичний стресовий розлад і не те, що вчасно не надали допомоги. І хочу сказати, що є симптоми. І ці симптоми треба знати як тим, хто сам потрапив в ті умови, так і близьким. І, звісно, тоді шукати допомоги, кваліфікованої допомоги. Ну, перше, це те, що нав'язливо повертаються спогади про ті події. Вони повертаються як під час, коли людина не спить, так під час сну. І це якраз переживається поряд з спогадами, фізіологічні навіть стані, там спітніння рук, можливо, якісь ну, такі сильні м'язові якісь відчуття. Дуже посилюється відчуття страху,
От він стає. І при тому, що якісь події, які викликають страх, вони не є надзвичайно потужними, але вони в чомусь можуть насправді нагадувати, тому що там в тому записі в пам'яті є різні звуки, є різні події, можуть чомусь віддалено нагадувати ті ситуації. І одночасно у людини виникають дії, які він здійснював тоді, да? То, наприклад, коли, і це, до речі, мені так сумно, зараз повернулися до тих всіх салютів, що коли людина чує такі вибухи, вона може, наприклад, от мені, то знову ж реальний приклад, що вона зіскакувала, шукала автомат і ховалася під ліжком. Ну, тобто, так реакції, треба було, так треба було робити під час обстрілу там в бліндажі. Тобто там він робить все це правильно, але він вже в мирному житті. І у багатьох людей через ці глибокі переживання у них пам'ять їм нібито допомагає, вона змушує їх забувати. Тобто витісняє, виключає, виключає ці спогади. І ці люди можуть ставати такими закритими, вони в пригніченому стані, вони не дуже бачать і розуміють свою життєву перспективу, для них є складнощі такої когнітивної сфери, концентрації уваги, якась така особлива пильність до всього, чи щось не відбувається. І ось якщо ви побачили такі ознаки, це ось доволі повний перелік, то, мабуть, варто шукати професійної допомоги. Професійна допомога – це, тобто, не тільки психолог, а й медикаментозна, так? Так. І хочу, що, в принципі, способами допомоги є поєднання психотерапії, кваліфікований, особлива це кваліфікація, і медикаментозна. Особливо, якщо є дуже великі розлади емоцій та настрою, там, наприклад, депресії, і підтримка близьких. Підтримка близьких – це так ось увага до них, давати відчуття, що життя продовжується, повсякденні якісь справи, якісь налаштування на питання духовності, на якесь пізнання, розвиток і структуру часу, планування діяльності, їх треба втягнути в новий, старий новий світ, да? Тобто вони з нього вирвані були, вони, в них ще війна в душі продовжується, і їх треба так ось, з допомогою близьких втягнути в звичайне мирне життя, щоб поступово відпускав. Адаптувати, так? Ми говорили про адаптацію. Отже, глядачам хочу сказати, що якщо ви помітили у своїх близьких певні якісь симптоми, навіть якщо він один, особливо якщо він перебував на території воєнних дій, то це, звісно, потребує негайної кваліфікованої допомоги психотерапевта і також лікаря, який би зняв наслідки цього так тривожного стану, тому що це не лікується самостійно, і відстрочуючи час звернення до спеціаліста, ви можете загнати людину просто в глухий кут. Як говорила вже, зазначала, що є жахлива статистика саме серед бійців, які повернулися з зони війни, про те, що найбільш тяжкими наслідками цього незвертання є саме або асоціальний спосіб життя, коли людина свій біль і свої спогади заливає алкоголем, або змінений стан свідомості, наркотики, а також найжахливіше – це те, що можуть трапитися навіть якісь психічні розлади і аж до самогубства. Враховуючи ситуацію зараз в Україні, я хочу сказати, що психологи не були готові, звісно, до того, що у нас на території буде війна, і в нас не проводилося якихось певних таких навіть при навчанні, я навчалась так до психолога, у нас не було якогось певного курсу воєнної психології, так, або в умовах якихось бойових дій. І зараз я спостерігаю те, що дуже багато психологів, в принципі, вони не мають такої специфічної кваліфікації, але радує те, що наша влада якби трохи схаменулася і запрошує психологів з інших і психотерапевтів з інших країн, які маються там Ізраїль, США, і проводяться певні якісь курси, беруть наших спеціалістів, які навчаються, але, звісно, це такі курси не досить довгострокові, все-таки 4 роки війни – це, як не так жахливо говорити, малий період для того, щоб ефективно подолати саме наслідки посттравматичних розладів, наслідки воєнного стану, такого певного в країні неоголошеного. От. І, звісно, потрібно якось більше до цього підходити питання
ну, більш кваліфіковано, можливо, більше часу приділяти йому. І я сподіваюся, що війна триватиме менше часу, чим ми справді вивчимо цих спеціалістів. Тому що потрібно, звісно, реабілітувати людей, які потрапили в ці умови, тому що я вважаю, що все населення України потерпає від саме наслідків цих воєнних дій. Хочу тебе запитати, чи кожен психолог може працювати в даній темі і з якими труднощами вони найчастіше стикаються? Хочу сказати, що це в мене є особисте питання. Mm-hmm. Я дуже болісно переживаю загибель кожного. Да, от, це, мабуть, для багатьох людей дивишся там стрічку новин і загибель кожного нового бійця, да, десь дуже болісно відгукується в серці. І мені самому приходилось мати справу. І хочу сказати, що от особисто я відчуваю, ну, свою неготовність до роботи. Тобто я не відмовляюся працювати з цим, але розумію, що тут потрібна дуже серйозна, особлива спеціалізація саме роботи з посттравматичним стресовим розладом. І ще один такий момент, зважаючи на те, що я сказав, що потрібно і медикаментозне лікування, найкраще поєднання це з медикаментозним. Варто, щоб навіть той, хто працював або отримав додаткову якусь, ну, вузьку, хай буде спеціалізацію з цього питання, або це були психологи, які отримали медичну саме освіту. Угу. І звичайний психолог, навіть, ну, той, який дуже хоче допомогти, є небезпека ретравматизації. Тобто, почавши роботу з цим питанням, ми можемо, на жаль, нашкодити. І це найболючіше питання для мене, коли до мене з цим моментом звертаються. Але я хочу ще сказати, що навіть отримавши спеціальне знання, працювати з цим зможе не кожен. По-перше, я думаю, що тут, мабуть, дуже важливо, щоб це була людина з дуже потужною психікою. І людина, яка насправді або змогла б, або пережила схожі події. Угу. Тому що є випадки, коли, ну, там, жінки-психологи, дівчата-психологи, я знайомий з таким випадком, коли вона, да, от, намагалася, дуже щиро намагалася надати допомогу, але вислухавши той жах, який розповідав боєць, вона сама отримала травму, і їй потрібна була допомога, і зрозуміло, в такому випадку навряд чи бійцю стало легше. Так, і да, не виключено, що навпаки гірше. І можливо, навіть тут є таке гендерне питання, можливо, навіть такими психологами повинні бути чоловіки. Все-таки чоловіки, мабуть, більш стійкі до таких жахливих подій, ніж жінки. Ну, хай вибачать мене жінки, зрозуміло, сильна така якась вольова жінка також це може зробити. І тому я підкреслюю, да, от, що треба набратися якихось внутрішніх сил, працювати з тим питанням, яким, да, з тим, що в душі цієї людини. Угу. Розумію. Тут я повністю тебе підтримую і згодна, тому що також стикалася, так, навіть з психологами, які працюють з дітками, які знаходилися під обстрілом, то не кожен витримає, і були дівчата, які були на практиці в реабілітаційному центрі, то говорили, що дуже важко, тому що ти вислуховуєш настільки ці сильні емоції, і так як психолог повинен бути емпатичним, він все одно певним чином вловлює цей стан, так, який відчуває його клієнт або як психотерапевт, це пацієнт. І, звісно, ну, залишитися осторонь, особливо жінки, враховуючи її емоційність, надзвичайно важко. На мою думку, зараз система психологічної допомоги знаходиться в такому стані нашому розвитку. І, звісно, його потрібно дуже сильно пришвидшувати, якщо ми хочемо змінити зараз теперішній стан і нівелювати ці всі жахливі наслідки. Потрібно більше спеціалістів навчати, і щоб їх взагалі більше було, більше створювати реабілітаційних центрів. Тому що я знаю такі випадки, що навіть в деяких містах України немає цих центрів. Тобто вони ще не створюються, не виділяються кошти. І це є певна така дуже велика проблема, тому що, а як ти зможеш допомогти людині? Але є ще така проблема, що самі бійці не звертаються до психологів. Є такі
читала інтерв'ю деяких воєнних психологів, які розповідають про те, що дуже важко працювати в таких умовах, тому що самі бійці не сприймають психолога як авторитет. Вони там ще на війні, в голові навіть в мирний час, і їм дуже важко зрозуміти, як можна ці переживання, наприклад, якщо працює там арт-терапія, терапевтичні методи якісь певні, от, як це можна виплеснути на папір, тобто такий ще є певний бар'єр нерозуміння цього. Ну, я хочу, звісно, щоб і влада, і населення зрозуміли те, що потрібно відноситись з певною повагою до тих, хто повернувся звідти, і бути до них більш пильними і уважними. Хочу тебе запитати, яку ж стратегію потрібно обрати саме нам і спеціалістам, і населенню для того, щоб нівелювати наслідки війни? Ну, по-перше, я думаю, що варто було б пошукати, можливо, якоїсь співпраці і об'єднання своїх зусиль. Ну, поки що це тільки побажання. Якщо в нас є хтось, ініціатор такого, то я тут, так скажемо, наголошую на того, що я приєднаюся, якщо так, насправді, хто мене чує, хто мене зараз побачить. І докладу тих зусиль, які воно в мене є, да, тут своєї кваліфікації. Друге, що це знову з рівня все-таки держави повинно бути робитися, тому що війна – це все-таки державна справа. І вона, ця робота повинна бути всеохоплююча, вона повинна бути підвищена ефективно, повинен закордонний досвід використаний. Тобто, перше, з посттравматичним стресовим розладом після війни у В'єтнамі, да, Сполучені Штати зіткнулися, і вони накопичили вже досить великий досвід і розроблені методики, які нам треба засвоїти, багато перекласти книжок, можливо, да, то запросити сюди спеціалістів. І ця система повинна йти так, то в вертикалі. Тобто це не тільки Київ повинен бути, да, і великі міста, а отак Кременчук також, бо бійці з усіх міст і сіл також. Да. І перше, що цій системі повинна надаватися допомога ще зразу після бою. От і перший гострий стрес, якого зменшити, то наслідки посттравматичного стресового розладу будуть, ну, він буде менший. І зрозуміло, що люди, які можуть надавати допомогу після бою, це повинні бути або військові, або, можливо, зараз є така посада, з'явилася, це військові капелани, також в якомусь розумінні психологи. Їм також, я думаю, варто надати таку кваліфікацію, щоб вони могли або разом з психологами, або окремо за їх відсутності. Таку, я думаю, кваліфікацію треба надавати військовим медикам, які, наприклад, там хірургам або іншим, також. Тобто, щоб з усіх боків, як при відсутності конкретного спеціаліста. Насправді, бійці, я це також чув, вони не сприймають мирних, да, тобто цивільних людей, вони не сприймають жінок на там, і жінка-психолог там такому, да, якомусь зневаженому стані, вони не відчувають, що вона може їм допомогти, вони уникають розмов і якось контакту з ними. Тому, мабуть, все-таки це повинно бути десь люди, якої близькі до військової професії. І, можливо, навіть маючи якісь, да, чини, там, звання і так далі. І наступний етап – це коли вони, якщо вже так сталося, у них є поранення, вони потрапляють до шпиталів, до лікарень, там також повинно продовжуватись, ну, там вже медичні психологи, клінічні психологи, які також повинні отримати цю додаткову кваліфікацію. Ну і третій етап – це все-таки, коли вони повернулись до мирного життя, слава Богу, цілі, але в душі величезна рана і каліцтво. Тут треба об'єднання зусиль спільноти, громади, ну, одна, мабуть, да, з завдань нашого сьогодні спілкування – це те, щоб ми зрозуміли, що вони особливі, да, тобто в нього руки цілі, а в душі рана. І він не завжди керує своїми вчинками, і поведінка поряд з ними повинна бути виваженою. Да? Тобто, і не треба, так би мовити, їх на щось провокувати, тому що це такі підсвідомі реакції. Для виживання він повинен був вбивати там. І він може зробити це і тут. От є випадок, коли вбили там на зупинці, да, б'ється то людину, з якою в неї був конфлікт. Тому, розуміючи, не боячись їх і підтримуючи їх, ми можемо громадою їм допомогти. Але, звісно, повинні бути спеціалісти, які зможуть працювати в цьому напрямку і допомогти їх. Я думаю, що ми, як громада і спеціалісти, маємо певний такий, да, обов'язок, такий своєрідний борг перед ними, тому що вони захистили наше мирне життя. Так, війна не дійшла до нас саме.
Отже, хочу зазначити, що війна – це, звісно, доволі таке сильне деструктивне явище, яке впливає на особистість та її оточення. Наслідки війни довготривалі, і їх дуже важко подолати. І тому, якщо ви помітили справді у своїй близької людини ознаки посттравматичного стресового розладу, варто не чекати, а одразу звернутися до спеціалістів. У нас в Кременчуці на базі територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району відкрито центр реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх сімей та внутрішньо переміщених осіб, де зазначені вищі категорії можуть отримати кваліфіковану допомогу. Там працюють психологи, соціальні педагоги. Вони співпрацюють також із лікарями, вони надають певну таку допомогу, і варто просто звернутися. І хочу зазначити, що мирного неба нам всім над головою, і хай війна ніколи не прийде у ваш дім. Дякую за розмову. Дякую. І з вами в студії були практичні психологи Тетяна Шкурапет та Павло Стегній. Ми побачимося вже в понеділок на телеканалі Кременчук. До побачення. До побачення.